кількість загиблих унаслідок руйнівного урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня, зростає. Їх уже 33. Найбільше жертв – 23 людини у штаті Флорида. Ще 10 у Вірджинії, Північній Кароліні та Джорджії. Не виключають, що кількість загиблих може збільшитися. Пошукова операція досі триває. Стихія зруйнувала щонайменше 15 тисяч будинків. 1,5 мільйона осель залишилися без світла. Збитки, яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше 10 мільярдів доларів.